Якщо берете м'ясо курки, то краще відмовитися від купівлі. Стегенець та крилець, бо саме там накопичується теж велика кількість того, що їсть сама птиця. Якщо купуєте свинину, то тут краще відмовитися від купівлі ніжок, а також жирних частин м'яса. Тому що саме в жирі накопичуються неприємні речовини, які вживає тварина. Найбільше шкідливих речовин можуть накопичуватися у субпродуктах будь-якої тварини. У таких як легені, печінці та нирках. Особливо в печінці і нирках, тому що ці органи фільтрують все, що потрапляє до організму. І антибіотики, і токсини, і пестициди. А тепер про хороше. Якщо хочете взяти м'ясо з меншою кількістю антибіотиків, то у птиці ви купуєте грудинку, а у свині ви купуєте спинну частину – вирізку. А ось м'ясо, яке можна вважати умовно більш безпечнішим – це крольчатина. Але не найкраще. Кролик. Не в такому масштабі, якщо там порівнювати з бройлером. Кролик все-таки це 100% рослиноїдна тварина, і вона вимагає великої кількості клітковина. Клітковина – це сіно і тому подібне. Тобто тут сильно, як то кажуть, не повтручається. Кролика фактично неможливо змусити їсти якісь комбікорми. Спробуємо дати кролику хімічний комбікорм. Воно його навіть не цікавить. А ось натуральний корм кролик їсть із задоволенням. Бачите? М'ясо, не треба буде переходити. Спробуємо погодувати, давайте. Також завдяки фізіології цих тварин проблематично додавати їм у корм антибіотики. А робити ін'єкції кролям дуже дорого. Тому виробники намагаються утримувати їх у кращих умовах. Ще одне м'ясо, в якому потенційно менше шкідливих речовин – це яловичина. Що таке яловичина? Яловичина – це м'ясо великої рогатої худоби. Тут генетика не така, якби пристосована до інтенсивної годівлі, тому м'ясо максимально, так скажем, чисте. На вашу думку, яке з них з цих м'яс поживніше? Телятина? Або яловичина. Я думаю, телятина. Телятина, воно молоде м'ясо. Якщо ми говоримо про поживність м'яса, то в яловичині поживність, звичайно, вища мікроелементами і вітамінами. Якщо ми говоримо про телятину, то тут більше води. Рейтинг найбільш небезпечного м'яса, в якому може бути величезна кількість антибіотиків, пестицидів та токсинів, виглядає так. На першому місці м'ясо курки бройлера та індика, на другому місці – свинина. А ось рейтинг м'яса, яке можна вважати більш безпечним, виглядає так. На першому місці м'ясо цесарок, качок та перепілок, на другому місці – телятина, яловичина, а на третьому місці – м'ясо кроля. І, звісно, менше всього шкідливих речовин, таких як антибіотики, все ж таки у домашньому м'ясі, якщо воно дійсно домашнє.